Всім привіт! У нас канал починає працювати, як завжди, з весни. Сьогодні у нас вже на вулиці дуже тепло, вже все розквіло. Цей рік у нас малярний розпочався трошки пізніше, ніж зазвичай, але ж зрозуміло, з яких причин. І що ми маємо? Маємо любу роботу, яку дадуть, таку і робимо зараз, оскільки немає запису там на 2 місяці наперед, щоб можна було щось вибирати. Тому 99-та. 99-та, яку треба привести до більш-менш якогось стану. Зараз розкажу, що робити і що вибрав клієнт. В попередніх дверцятах у нас отака повилазила штука. В принципі, машинка більш-менш нормальна. Стан більш-менш задоволений. Я знаю, такі роки ще й Жигулі. То нормально. Тільки передні дверцята з такими проблемами. Навіть на задніх ще нічого нема. Що, почнемо з якоїсь більш звичайної механічної очистки. Така щіточка. І погнали. Тільки без пескострую все це буде, звісно ж. Який пескоструй за безкоштовну роботу? Також у нас проблема із наружною частиною дверцят. Є деякі проблеми в кутках, як завжди. І це нам треба зробити. Тільки передні двері. Я запропонував власнику автомобіля. Власник пенсіонер. Це автомобіль у нього там сімейний. Їздить рідко. Навіть оці всі лінії біленькі. Бачите, це все оригінальні. Це буцімто експортна модель, не фарбована, нічого, все в рідній фарбі. Ну, мені здається, все ж таки щось там робилося, бо я бачу там по внутрянках дверей щось робилося вже. Ну, то не суть. В принципі, машинка в заводському варіанті. І треба підтримати, як кажуть, підтримати стан, щоб воно не згнило до кінця. Я запропонував декілька варіантів. Перший варіант – це просто обдерти. Оцю іржу всю пообдирати і замазати пушсалом. Другий варіант – це обдерти, погрунтувати, пофарбувати і обробити. І третій варіант – це зробити як потрібно. Але для цього, ну як потрібно, це вже тут варити потрібно. Є на дану модель Жигулів оця ремвставка, вона продається нижня до молдинга, її можна без проблем купити. Якщо не купити, є майстри, які це без проблем вигибають, роблять. Ну, тут рівно плоскосна така деталь, немає ніяких проблем її виготовити. І це вже дорогий такий ремонт, це треба ж і купити метал, і поварити, а потім все це ж фарбувати, то вже дуже по карману власнику вдарить. Він обдумав і каже, давай нічого, метал розвальцьовувати не будемо, нічого не будемо робити, пообдирати, погрунтувати, більш-менш фарбою, яка там є, хоч якась червона, аби не зелена, і привести до ладу. Ну, добре, ми вже обговорили. Звісно ж, ніяких там дорогих процедур тут використовувати не буду. Я прекрасно розумію, що при такому підході до ремонту я, як майстер, буду поганим, і людина вже не приїде, бо воно через місяць все знов повилазить. Ну, от бачите, наружна частина, як вона, зовнішня частина, як вона поіржавіла, це все треба робити, власник відмовляється.
І ось, ось, бачите? Ну, каже, воно ще нормальне. Ну, тобто, розумієте, після мого ремонту воно буквально там, поки ще сонце світить, поки ще тепло, воно якось походить, потім воно вилізе, ну, це там місяць-два, я не знаю скільки. Що робити? Як людина хоче, так я і зроблю. Оскільки зараз немає потоку машин. Був би поток машин, я б навіть не взявся б за таку роботу. Нащо мені свою репутацію псувати? Правильно ж? Треба ж робити якісно, класно, щоб не прикопатись. Ну от приїжджає машинка і каже мені людина. Да, отут от ще зроби мені ото. Та так, просто там поколупати, щоб воно не гнило. Ну ті, хто в Жигулях колупалися, ті знають, що це ж хворі місця. Як у класичних Жигулів, так і у дев'яток, у 99-х, це вигниває. Тут вже дирка, стопудов, і це треба вже суттєво підходити до цього моменту. Каже, та так, зроби і так. Ну, зрозуміло ж, людина, що безкоштовно це хоче зробити. Потім, там ще на днище. У мене є там ДКЕ, майстер мені там сказав, яка сержа, можеш чухранути і зробити. О, чухранути, де фокус? Бачите? Отака штука. Чухранути і зробити. Дивіться. Тут все. О. Тут чухранути і зробити? Ну, ніяк. Зовсім ніяк. Піддомкратник, каже, отут десь. Щось не подобається. Чухрани, каже, зроби оце. Це, мабуть, вже якесь знущання йде. Я відмовив, звісно, що, бо тут тільки варити. Оце повністю треба відрізати, робити. Якщо там людина не згодна зробити дверцята, як потрібно, то тут, звісно ж, теж нічого робитися за гроші, ніхто нічого не буде. Тому я відмовив. Бачите, в якому стані гальмівна система, де фокус, ось в якому стані гальмівна система, де паливна система, тут на сьогодні-завтра це відригне. Вкладатися ремонт буде з не дуже якісних матеріалів, не дуже якісної роботи, аби людина зробила для себе щось, да, так, щоб буцімто машина не буде гнити, їй треба для самозаспокоєння якусь просто провести роботу з її автівкою. За один день я це все зроблю, віддам. Звісно, ні про який заробіток тут і не йде навіть мови. Сусід просто по гаражах, думаю, вже зроблю. І щоб не псувати відносини з сусідами. Але ж все одно я для нього залишусь поганим майстром. Робити щось треба. Немає зараз автівок інших, тому поколупаємося з цією. От і про яку якість фарбування чи ремонту тут можна казати? Ну от у нас іржа все проіржавіло, і іржа переходить на зовнішню частину. А якщо ми зовнішню частину не робимо, ну що то за ремонт? Потім нутрянка, бачите? От я щіткою максимум там гермет зміг з тієї складки дістати. І все. Зараз ставлю таку більш м'якеньку з тоненькими волосками. Намагатися буду дістати іржу звідти. Потім, ну, вам по тіні, от по тіні від ліхтаря повинно видно бути, як розійшовся вже від іржі метал. Отут дивіться, тут все добре, навіть заводський герметик ще лежить дуже добре. І бачите, ніякої тіні нема. Тут метал плотно щільно один до одного ну, прижатий. А тут вже воно, який пузир набух. Тут трошки сходить, менше розбухло.
А потім місцями. Тут розбухло, тут трошки менше. Тут розбухло, тут менше. І ржа, вон вона. Вона вся в завальцовці. Ну, такою щіткою вже краще, бачите. Повигризала там, повичищала, позализувала. Покраще вже там. А отут куточок вже так не зробиш. Треба насадку вже тоненьку, кругленьку. І будемо якось там в кутку вигризати. Ви скажете, що можна було б зняти дверцяту і, в принципі, працювати легше. Але, по-перше, за це ніхто не платить. По-друге, це «Жигулі». Навряд чи так просто дверцята з електросклопідйомниками зніметься так. Оскільки там все, скоріш за все, колхоз, ніяких роз'ємів немає, і там ще з проводкою вошкатись, ну його нахер. Ну от вам і куточок. Бачите, там вже все гниле і дірка. Диріща, бля. А тут? Оно. Ну це ж все. Приїхали, приплили. Ну що ж, задача, в принципі, основна виповнена. Поверхностна ржа, як ми і договорювалися, снята. Все, далі буде слідуючий етап. Пойду поки на ту дверь. Поважусь там. Водительська сторона взагалі згнила нахер. Взагалі, смотрите, навіть з цього угла вже все. Всьому торба. І от ця полка тоже пострадала уже довольно-таки сильно. Ну и там очаг ржавчины. Вот, видите, уже начинает прорываться. Тоже сгнил металл внутренний. То есть восстановление этой двери будет крайне печальной процедурой, где нужно уже отрезать даже внутреннюю часть. Просто поменять наружную будет маловато. Ну и корж. Соответственно, между металлами там коржина такой, что просто ужас. Ну ладно, что поделать. Коль уж мы бесплатно делаем, то хоть оценим человеку возможность и перспективу дверей. Тут вот я когда работал, увидел, что тут вся наружная часть оказывается не только по низу, еще и по верху тут целая куча пузырей и очагов ржавчины. Прям вообще печально. То есть вот эта вот деталь до пластика, до вот этого, ну прям просится на замену. Так, какой следующий этап? У нас тут все очищено. Насколько это, в принципе, механическим способом возможно. Естественно, это все херня. Песок бы справился намного лучше. Но следующий этап, это вот такой вот я взял AirStop. Я его тестирую. Сейчас я тут намажу, покажу тесты, которые я там провожу. И он, в принципе, себя неплохо зарекомендовал. Борется с ржавчиной по методу пропитывания. Тут, насколько я понял, в составе полимер и керосин. Керосин служит для того, чтобы проникать очень глубоко и очень далеко, а полимер, пропитывая ржавчину, рыхлости все эти, он скрепляет все это до кучи и делает эту ржавчину без доступа к воде и кислороду. Таким образом, можно предположить, что оно остановит ржавчину. Ну, как остановит? Хотя бы немножечко продлит. Все равно она будет развиваться. Ну, хотя бы не так сильно. Я вот так вот кисточкой прям вот туда в завальцовку запихаю. Так, средство наше высохло. Уже закаменело тут все. Немножечко потемнело в местах нанесения. И все. Теперь кислотничком открытое, что осталось, покрою.
Все, ничего ж поклевать не буду, смысла в этом нет. Кислотничком покрою и краску уже нашел. От Хонды. Вот такая красочка у меня есть от Хонды Civic. Плюс-минус. Даже очень плюс-минус сойдет. Так, кислотничек готовый. Поехали. А крыльчик. Так, ну вот так вот вышло. Майже в колір. Майже красота. Та, норм. Фокус. Так. Чітко. Все, завтра воно буде підсихати. Зараз Володьку у нас там картки дверей познімав. Там є і ржа. Покажу вам чи не покажу. Ото все треба відпилісосити. І заліму туди масло моторного. Все. Я думаю, цього буде достатньо. Бо тут все одно спасати вже нічого. А завтра я пушсалом. Після того, як воно підсохне, пушсалом оце місце повністю замазюкаю. Нехай воно тече, капає. Людина попросила, щоб трохи відтермінувати срок, коли цю дверцяту потрібно буде рубати, різати і викидати. Тому зробимо.